Повертаємося до ситуації в Одеській області. Нагадаю, цієї ночі рашисти атакували місто шахедами. Троє людей загинули, 27 постраждали. І зараз до нашого ефіру долучається Олег Кіпер, керівник Одеської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Важка ніч. Росіяни атакували Одещину. Є загиблі. Чи зросла кількість людей, які отримали поранення? Який стан нині тих 27, серед яких 5-річна дівчинка? Протягом ночі на Одещині повітряна тривога лунала 4 рази. В першу хвилю ворог атакував 8 ударними дронами. Всі дрони були знищені. Наступна хвиля – це було криваті ракети. Дві ракети було знищено. Одна ракета попала в узбережжя, від її ударної хвилі були пошкоджені 39 будинків, приватних будинків, це в Білгород-Дністровському районі. Чи вдає? Так, прошу. Чути мене? Так, чутно, прошу. На превеликий жаль, щодо Одеси, 25 цивільних осіб зазнали пошкодження, в тому числі троє дітей, є троє загиблих. Двоє дітей в середньому стані важкості, одна дитина перебуває на даний час в відділенні нейрохірургії. Серед дорослих також є двоє з тяжкої важкості, а інші середньої та легкої. Крім того, пошкоджено 20 автомобілів. Близько 290 квартир, також пошкоджені вікна та двері будівель, які були поруч, а там були і школи, і дитячі садочки. Щодо відселення, 11 осіб погодилися на відселення, їм забезпечені місця, інші на даний час від відселення відмовилися. Що стосується вибуху, який пролунав в селі Чабанське, це Білгород-Дністровський район. Повторюсь, дві ракети були збиті, одна ракета, яка влучила в узбережжя, її ударною хвилою було пошкоджено 39 будинків. 9 будинків, це приватні будинки, 9 будинків взагалі не можуть бути відновлені, не підлягають відновленню. Щодо 30 будинків, на даний час працюють всі служби щодо фіксування необхідності тих чи інших засобів для найскорішого відновлення. На сьогодні вже попередні дані, це близько більше 7 мільйонів гривень потрібно для того, щоб хоча б забезпечити мінімальну можливість проживання. Тобто люди, які відмовилися від селення, вони все ж таки знайшли десь прихисток, я правильно вас розумію? Так, людям, що стосується Білгород-Дністровського району, людям було запропоноване готель, який знаходиться поруч, на даний час відмовилися. Можливо, ще будуть такі звернення, які будуть задоволені, але на даний час вони, родичі, близькі, вони поселилися до них і поки що нема такої надобності, там великої кількості. Обіди, гаряча їжа була забезпечена, медикаментами також все забезпечено. Всі служби на місці працюють і допомагають, і психологічні служби, ДНС, поліція також на місці. Залучили територіальну оборону, також допомагають розбирати. Поліція несе постійний караул для того, щоб не було б ні випадків мародерства. Пане Олеже, ну і щодо великої води, не можу не спитати, що йде з Херсонщини після підриву Каховської ГЕС росіянами. Вона несе все зруйноване в акваторію Чорного моря. Як справляєтеся нині з цим на узбережжі Одещини? Так, дійсно, маєте рацію. На третій день велика вода дійшла до Одещини. Ми бачимо сьогодні по показникам вдвічі збільшене опріснення води. Також ми бачимо, що є, виявляють наші екологи, виявляють нафтопродукти, але
критичної ситуації немає. Проби, які були відібрані 6 та 7 хлери, не виявлено. Проби, які відібрано 7, 8, 9 та сьогодні, ще перебувають на дослідженні. Тобто на даний час ми не бачимо такого критичної ситуації. Що стосується сміття, інші предмети, які надходять, прибиваються до берега, комунальні служби це все чистять, військові вирішують питання мінної безпеки, деякі великі баржі, які підійшли до одеських берегів, були відчвартовані в певні місця, визначені на даний час. Моніторинг води постійно ведеться, проводиться робота щодо інформування населення стосовно всіх можливих там загроз і таке інше. Пане Олеже, я дякую, що ви доєдналися до нас, знайшли час і можливість. Це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації.